Пане Балак, є питання до вас стосовно вашої заяви. Володимир Киян такий загиблий є воїн, так? Є ціла стаття про те, як ви заявляєте, що ну, був такий, ну, воював, ну, загинув, і що він такого зробив, щоб його ім'я вулиця зробити? Просто хотів запитати, чи казали ви таке, чи ні? Якщо я рідник до Білі, я поїду до них і приношу вибачення, що вони неправильно мене зрозуміли. Я говорив, що давайте цю пам'ять у виключному частині просвоєння однієї з новобудов вулиці. А чому я так підходить? Я народився в Ковалі, і я особисто пишаюся, що мій земляк Володимир Киян. Якби стояло таке питання, я з гордістю встав би і сказав би, да, вулиця Ватутіна – це вулиця військових. Ви погоджуєтесь? І це велика честь, що ця вулиця замість Ватутіна, і що ми, ковальчани, маємо такого героя. А ви це ставите під сумнів. Розумієте, ви зараз говорите, що ви кудись поїдете. Це публічно на всю Україну прозвучало ваше прізвище. У вас є шанс публічно вибачитися і сказати, що ви не тупий чиновник, а ви громадянин, і ви пишаєтесь, що є такі люди, ковальчани. Пішли на сесію разом. Ось зараз будемо голосувати. Шановні, то нема проблем. От, заходимо, так. Шановні депутати, вибачте, що ми таку внесли трохи хаос в вашу роботу. Мене звати Ольга Решетилова, я волонтер-журналіст, координатор медійної ініціативи «За права людини». Тут сьогодні приїхали багато відомих волонтерів, засновники найбільших волонтерських фондів України, журналісти, представники самооборони. З одного питання. Нещодавно, там кілька тижнів тому, Коваль прогримів на всю Україну через слова одного вашого чиновника, пана Балака. Володимир Киян для нас всіх, хто знає, що таке війна не з телевізора, став символом оборони Луганського напряму. І я думаю, що Ковальщина повинна пишатися тим, що її син фактично був одним з тих, хто стримав російську агресію в 2014-2015 роках. Але Вова навіть не стільки тим, що він займався обороною щастя, обороною ТЕЦ Луганського напрямку загалом, для нас от ми його так тепло згадуємо, а через те, що це був справжній офіцер. Завдяки таким людям, як Володимир Киян, ми можемо говорити про те, що ВАТО є герой. І для багатьох бійців різних армій світу українська армія асоціюється не з генералами, а з такими людьми, як Вова. Вони з ним переписувались постійно, вони висловлювали йому свою підтримку. До Вови приходили радитися генерали. Вову надзвичайно поважали його бійці. Він створив фактично маленьке НАТО у своєму підрозділі. Через те ми були дуже обурені тією фразою, яку ми почули. Ну, і ми сьогодні приїхали з'ясувати, чи насправді пан Балак так вважає. Зараз Олег Олександрович пояснить свою позицію, але якщо приблизно таке було від будь-якого чиновника, не обов'язково від Олександра Сергійовича, я просто вибачаюся за своїх працівників, вони хочуть чітко почути відповідь, говорили чи не говорили ви такі слова? Олег Олексійович, я не говорив, що частині, щоб не перейменовувати вулицю Ватутіна Кияна. Я тут ніс пропозицію, давайте перейменуємо в одній із новобудов вулиці. Олександр Сергійович, давайте ми так говоримо, що наскільки я зрозумів з того, що ви починаєте, от правильно чоловік сказав, віляти, я прошу, будь ласка, до кінця сесії, до кінця дня положити заяву на звільнення в мій кабінет. Дякую. Ставлю на голосування, прошу, будь ласка, голосуйте. Рішення прийнято. Я його навіть особисто не знав, чесно. Просто вже знали, його ім'я на слуху було, тоді, в принципі, ну, для нас, для мене, коли він загинув. От. Потім, коли вже почав стикатися з хлопцями, які служили 8 місяців, які про нього відзивалися, кажу, от їздили навіть в вересні на збори, хлопці зі мною були, які теж приїхали на збори, ну, офіцери, які дуже позитивно про нього відзивалися. Не тільки просто як про командира чи офіцера, а просто як про людину. Знаю, я його маму знаю, його дідушку знаю, я служив з його дідушкою. Это чудесно знаю, ребята. Я рад. У меня здесь родители похоронили. Я сам родом отсюда. Я тоже военный. Приехал здесь, прослужил. Понимаете?